А вона через події у Врадіївці влаштувала протест і змусила говорити про себе все місто. У Харкові жінка на 9-му місяці вагітності роздяглася у вагоні метра. Хто вона і навіщо показала оголене тіло майбутній мами, дізнавалася Марія Малевська. 11 ранку. Станція метра імені маршала Жукова. У вагон заходить молода жінка, закутана квітчастою хустиною. Чекає, поки зачиняться двері, і робить те, що, як з'ясується пізніше, вже давно мріяла зробити. Пасажири наче й шоковані, але активно жоден з вимушених глядачів не реагує. Хтось опускає очі додолу, ось літня жінка встає і відходить до дверей. Чоловік дістає мобільний зафільмувати. Лише якась бабуся негучно щось каже про те, яка нині молодь пішла. Це відео з'явилося на Ютубі, але вже за кілька годин адміністрація ресурсу його видалила. Та навала коментарів приголомшених харків'ян вже заскочила інтернет. Якби я була у вагоні, я би дала тобі хорошого ляща. Таких треба від суспільства ізолювати і стерилізувати. Якщо оголене тіло жінки викликає у вас неконтрольовані істеричні припадки і завдає непоправної шкоди психіці, подивіться в епоху відродження. І да, краще не ходіть до лазні. Блін, я щодня двічі їжджу в метро. Де ходить ця баба? Чи планує вона з'являтися на Олексіївській лінії? Ось вона, героїня сотень коментарів та цілих сторінок суперечок. Мама майже дворічного Боба, дружина і мисткиня Юлія Дроздик. Їхня невеличка квартира на околиці Харкова – наче музей. Цю пару у місті вважають диваками, а вони і не проти. Цей перформанс із оголенням у підзамці, пояснює Юля, її протест. Проти сексуального насилля над жінкою. Зізнається, події у Врадіївці стали останньою краплею. Я плакала 4 дні. Я читала, смотрела, мені було дуже плохо. Цей живот беременний. Это как символ. Это символ напомнить, что такое, кто такая женщина, для кто она. Что нельзя насиловать женщину, ее надо любить. Фільмував усе Юлин чоловік. Він називає себе дивним ім'ям Василиса Незабаром. І твердить, вагон для свого перформансу вони обирали дуже ретельно. Обов'язковою умовою була відсутність всередині дітей. Зізнається, жодних ревнощів, лише радість за кохану. Знаєте, це не так важливо, що я чувствував. Не так важливо. Ми десь все время чекаємо, що чоловік, да, ну, обичний житель міста, як-то себе проявить. Ми його будоражимо. Ми його провоцируємо. Це вже не перший епатажний перформанс пари. Ось вони у Львові повзуть, прив'язані трамвайними рейками. Ось на першотравневі демонстрації у Харкові в образах Бранки Тимошенко. Ти коньок барану, передай дорогой. Але улюблене місце їхніх вистав, як самі кажуть, дно міста – підземка. Рік тому Юлин чоловік з переламаними п'ятками повз 17 кілометрів по лікарняни до поліклініки. Вагон метро – дуже зручний майданчик для вистав та мистецьких перформансів, бо хочеш не хочеш, а доведеться додивитися до кінця. На відміну від звичайної зали, звичайного театру, вийти звідси неможливо. І, як виявилося, всього лише за 3 гривні у харківській підземці можна побачити будь-що. Ці кадри вікна фільмували рік тому. До сьогодні ця дівчина була найвідомішою пасажиркою харківського метра. А це вже свіженьке. Цього тижня хлопець у майці «Кращий хлопець на селі» вирішив помитися у вагоні. Розважити пасажирів, але не за просто так, вирішили ось ці молоді люди. Тетяна та Максим співаючи збирали у вагонах метра гроші на власне весілля. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.